Вітаємо в прес-центрі Медіагрупи Накипіло. Продовжуємо цикл лекцій з істориком Андрієм Парабоновим про Харків. Сьогоднішня тема звучить як від Великої Слободи до губернського міста. Прошу, Андрію, вам слово. Доброго здоров'я. Радий вистати вас, прес-центрі Накипіло. Дуже приємно бачити вас сьогодні людей побільше. Це дуже важливо для того, хто щось розповідає. От чому саме я хотів би. Розповідати про таку тему, як Харків ставав ну, містом майже. Бо великий час це була велика слобода, можна сказати, велике село, в якому ну, нам важко уявити собі, як вже все ж таки все виглядало. І оця картинка, яка показує нам Залопанську частину міста середини ХІХ століття, вона якби. Повинна прореєструвати що небагато людей, які побачивши її, скажімо, там в якійсь там книзі чи на якійсь там виставці стенді, скажуть, що це саме Харків. Там, да, дійсно спеціалісти, які наслідники, хто цікавиться історією міста давно і збирає там різні матеріали, або там учасник якихось історичних груп на Фейсбуці, вони її впізнають. Але здебільшого люди вони не зрозуміють, що це за таке. Хоча мова йде. Про одну із самих найкращих благоустрій з точки зору благоустрію частин нашого Харкова, а саме Залопенська частина. Ну і от ця лісниця, вона на Університетську гірку до побудови Кам'яної. Вона була основним би, таким місцем, по якому добиралися здебільшого люди в центральну частину, там, де були всі головні губернські установи. Ну Або якщо ми подивимося далі, от це у нас початок ХХ століття, це вже частина Харкова, це Журавлівка, ми бачимо Петропалівську кам'яну церкву. А в будинків значущих ми не бачимо. Тобто це мазанки, криті там очеретом, а той соломою, і тільки деякі з них криті залізом. Тобто, що ж це за таке? і да, Дійсно, оцей пейзаж він відтворює таку основну тезу, як виглядало місто за там, центральною частиною. тобто Все, що оточувала Харків, воно виглядало так, або приблизно так. і Ми подивимося ще там багато інших ілюстрацій, або от та ж журавлівка, яку намалював Сергій Васильківський. Тобто це дійсно частина Харкова, вигінна земля, на пагорбках стояли млини вітряки. І цих вітряків на початку ХХ століття було під тисячу у Харкові. Тобто, от такий пейзаж можна було зустріти з будь-якої частини нашого міста. Дають взагалі дуже така яскрава ілюстрація середини 19 століття, яка показує Миколаївську площу нижньої частину. Тут ви нічого не впізнаєте, бо жодна з цих будівель не збереглась до нашого часу, окрім будинку на московській вулиці, 1, тобто сьогоднішній проспект Героїв Харкова, То вона перебудована настільки, що впізнати дуже важко. Стара Миколаївська церква. І проводиться тільки замощення. І от саме тому така тема вона дуже цікава, коли ж все ж таки Харків ставав на якісь там рельси розвитку. Або, от, скажімо, це теж початок 20 го століття, це вулиця Кузнецька. Ви дивіться, що твориться. Грязюка непролазна. І це Харків, а це, але чи місто, чи це село? Так що питань дуже багато. І ця ілюстрація мапа Харкова 1783 року. Вона, як би показує от жовтим таким кольором виділено де ж саме це місто. Але тільки Форштадт, який біленький, це і є більш менш регулярна частина нашого Харкова. А все інше це величезне село, де наші. В Харківці того часу мали доволі великі дворові місця з якоюсь там хатою мазанкою критою здебільшого Соломою, з якимись там левадами, садами, городами. І дійсно було дуже важко все пізніше упорядкувати це, оскільки це ж вже приватна власність. І тобто, якось забрати або щоб урегулювати вулиці, це було дуже важко. процес взагалі урегулювання нашого міста розпочинався з самого заснування. Тобто, як тільки в 1654 році велика кількість переселенців починає будуватись. На пагорбки, тобто на Університетські горки сучасні свої будинки. І потім, коли поступив проєкт забудови фортеці, то вони будували фортецю, оточуючи всі будинки, які там розполагались. Тобто, це 1656 рік, коли приїхав перший воєвода воїн Селефонта, він був в ужасі. Не тільки те, що фортеця будь-яка. Але і те, що там забудова дуже щільна оцих хат, критих соломою, а для фортеці це неприпустимо. І першим же своїм кроком був не тільки відновлення фортеці і доведення до стану обороноздатності, а були ще такі моменти, щоб витісняти козацьке населення Харкова з території цитаделі фортеці. На будь які території, оскільки треба було залишити в місце серці і в цитаделі більш вільним. От, і е, після того, як цей процес завершився до 1660 року, там будувалися вже будинки служилих людей, які були основною силою при обороні фортеці. От, і вони будували будинки дерев'яні. З дерев'яними дахами. От, тобто, не, ніяких соломи, ніякого черету не може бути. А у нас, вибачте, на малюнках фортеці, як, як нам малювали там, у 1970-ті роки, ми побачимо там і хати, і, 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 і соломини стріхи, там, і, і в колодці Журавлі. От, ну, тобто Все це неприпустимо для фортеці того часу. Ну і от Цей процес був доволі вдалим. Але коли з'явився острожок тобто на Подолі, то в ньому теж, здебільшого, проживали вже козаки Міщанської Сотні. тобто Це теж своєроду гарнізон фортечний. То там такі моменти, як стріхи, вже. Були припустими, хоча просто невелика кількість цих хат там все ж таки було, бо так званий Подол це не все фортеця. Тобто там була доволі невелика кількість будинків. Таким чином, ми можемо сказати, що Харків Велика Слобода, вона розвивалась в повільному стані. Тим більше, що йшла мова про право займанщини, тобто людина могла обирати якийсь вільний участок землі, тим більше на території самого міста, от, будувати там будь-що, будь-як. І так було аж до кінця 18 століття. Жодна людина. Не поступала своєю землею, хоча б і для інтересів самого міста, де її розвитку. Тобто цей процес він буде відбуватись далі, вже в 19 столітті, коли влада почне все ж таки чуть не насильно опорядковувати ці території. Що хотів би сказати, що е, от у нас же, е, наше місто стало губернським містом з 1765 року. Тобто, коли були е, Слобідські полки е, скасовані, е, і е, на, е, замість, нього, е, замість цих полків утворилася Слабська українська губернія е, з губернським містом Харковом. І е, начебто і тему можна було б закривати. Ну, як же, от була Слобода, а стала там, губерським містам, але це тільки на папері, оскільки в 1760-ті роки, коли Харків стає центром української дивізії, тобто тут був штаб цієї української дивізії, і генерал Стришньов, який командував, коли тільки в'їхав в Харків, побачив, що тут твориться, він просто афігел, якщо казати простіше. Тому що навоз був на кожній вулиці горами. Проїхати вздовж декілька вулиць взагалі було неможливо. Кругом валялись трупи там якихось там скотини, собак, кішок. По місту і по фортеці, і по подолу, і скрізь гуляли свині. Тобто, там собаки не були прив'язані і згуртовувалися, нападали на людей. Проїхати по декілька вулицях, які були близько річок, було теж неможливо. Тому що була така грязюка, що ці екіпажі утопали в грязі, їх треба там витаскувати було або валам, або брати кілька людей велику кількість. Запам'ятаєте да ж, Квітка, чому збіжав з монастиря? Саме тому, що колись їхав чи з Харкова, чи з Харкова. От, і його віз попав в таку яму, витягнути він не міг, а з нього там всі почали сміятися, і він кинув і пішов в основу. Так це, це простіша ця ситуація. А були ж такі, що поважні особи не могли проїхати на екіпажах по тодішніх харківських вулицях. Насамперед проблеми дійсно були через те, що влада полковника. А також полкова канцелярія, ну, взагалі не хотіли якось упорядковувати і займатися цим питанням. Було важко взагалі вибрати якусь людину, яка б хотіла цим займатися, хоча б слідкувала. І цей процес він був до того важкий, що це чуть не насильно заставляло людину. Бути відповідальним за це. А що таке відповідальність у часи Катерини? Ну, Там деякі моменти можна було б дострати. Крім того, величезна кількість майданчиків з торгівлею, е, м'ясними там рибними е, е, ділами. Да, і собаки розносили по всьому місту. Тобто е, цей страшньов їде а з под його коляски там якісь кістки. От, він був в шоці. Тобто, як йому жити в цьому місті? Він починає роздавати указівки, а указівки не виконуються. Ну, тому що на що воно треба? Тобто, людей хотіли насильно зобов'язувати з тим, щоб вони вивозили цей навоз. А куди його вивозити? Тобто такого місця не існувало, щоб можна було от просто повести кудись там цей навоз складати. Потім, вже коли починається формуватись губернські установи, і перший губернатор Шербінін. У нього було декілька указів, які починають формувати такі місця, куди ж це навоз вивозити. Але накопичилось такі, такої кількості. А люди ж вони живуть, що? Вони вважають, що от якщо у мене там у дворі я прибрав і на вулицю викинув, далі то не моє. Ну, Потім почали ділити цю вулицю навпіл, і напроти кожного двору, От хто там проживає, він повинен був очищати. Але навоз – це ж тільки одна частина цієї справи. Що врятувало Харків в ті часи? Вже на початку правління Катерини II з'явилася така ідея. Зібрати матеріали по всіх губерніях, по всіх містах, якусь інформацію для формування таких собі там виїздів, да, тобто подорожувати і побачити, що ми маємо сьогодні. Для того, щоб кожне місто виглядало дійсно по-справжньому в катеринські часи, особливо коли формувалося місцництво, треба було привести до ладу ну, хоча б центральну частину. І в катеринські часи вирішили будувати собор, новий, як правило, губернаторський палац, якісь міські установи. На це виділяли страшенні гроші, допоки не розпочалась чергова там турецька війна то ці гроші поступали, і, от, скажімо, ми будемо наступного разу описувати про архітектуру міста і архітектори, які зробили найбільший вклад. Так от найбільший вклад взагалі в розвиток Харкова зробило будівництво губернаторського палацу. Оте, от що зараз старий університет на вулиці Університетській. Так от, при будівництві цього палацу гроші, які виділялися саме на, начебто, на його будівництво, вони розділялись на будь-що ще. Тобто фінансувалася посада губернського архітектора. Там виділяли з гроші на навчання архітекторських помічників, яких не існувало, яких відправляли в Москву. Купували для них там якісь там книжки, там, папір, якісь там, інші там, елементи, канцелярські вироби. Потім важливо там були такі моменти, що треба було відшукувати, хто ж буде сам, скажімо, робити там чирешітки, хто поставить заліза на кровлю. Хто зробить якусь там липнину? Нічого цього в Харкові не було. Тобто все було з нуля, всіх людей запрошували з будь яких там територій. І звісно, що саме цей от, приклад, саме цей момент, будівництва палацу, до речі, важливі моменти цегла, тобто цегельний завод, які існували там в 17 столітті, вони не виробляли такої кількості цегли, щоб можна було побудувати палац. І хоча план. Палацу був, надійшов вже в 1767 році, а почали будівництво його тільки в 1770 році, тому що треба було не збирати цеглу на заводах, які приватних почали виробляти в достатній кількості. Так що, ці момент, по благоустрою, скажімо, одна будівля, палац зробила. Ну, майже чим будь-яка там посада губернатора, тому що долучена була величезна кількість професіоналів в різних галузях. Ну, і Якщо ми подивимося далі, то наступний крок це вже остаточно вирішено було, що Катерина II приїде у 1787 році. І під цей приїзд дійсно було вичищено багато вулиць. вулиці, по яким просувалася би Катерина. Були замощені, ну, щоб порозуміло, як тоді замощували, Тобто копалася величезна канава, в яку закладали хворост, назвав так званий фашинник, його присипало піском і утрамбовували. ну, А зверху вже насипало от, Хоча найкращий був би варіант робити ще там деревом, да, укладати, тоді б це було дійсно щось там схоже на замощення. Тогочасно. Але коли порахували, скільки потрібно грошей для того, щоб замостити три вулиці, вивело 48 тисяч рублів. Це ну, просто безумні гроші. Тобто Харків зі всіма його податками, і взагалі Харківський пол чи Харківський повіт не заробляв і половину цих грошей. Тому, звісно, де їх було взяти? Вирішили залишити тільки фашинник і пісок. Зато фактично вода застоювалась, тому що канави копали вже пізніше, от, вода не уходила. А фашинник існує під влагою близько 5 років. Ну, то 5 років це дуже добре. А потім його знову потрібно міняти. Крім того, планували стратуари дерев'яні, і в деяких містах переходить через вулицю. Там, де от, треба було ну, людям, якби краще це зробити, так що три вулиці: от Катеринаславська, сучасний Полтавський шлях. Потім це проїжджа площа. Та, що у нас називається сьогодні Павлівська. Вона Павлівською ну, не існувала ніколи з такою назвою. Перша назва була там базарна, потім проїжджа за часів Катерини, саме тому, що від неї йшли в різні сторони дороги. Ну і, власне кажучи, потім це вулиця Університетська. От. І ще був важливий момент, що під цю програму ну, очікувалося, що хто знає, може там Катерина вийде московською дорогою або буде їхати. І так воно і вийшло, там що вона заїжджала через по московській дорозі, то там теж замостили цю вулицю. І от все на тому більше у Харкові благоустрій закінчився. Єдине, що зробили ще під цей приїзд поставили перші ліхтарі. Дерев'яні, дуже такі масивні, зі склом, до речі, але все ж таки вони були масляні, швидко закопчувалась. Поліція, до якої відносились фонарщики, вона ще не вміла напрацьовувати такі моменти, щоб якось регулювати їх діяльність. Це стане пізніше. Але на той час фонарі що були, що не були. Ну, Ви зможете побачити, як вони розташовували, скажімо, на, біля Старої Миколаївської церкви. От буде виставка у серпні у нас про Харківську роди. І от тут присутній мій дуже класний приятель, друг Артем Погрібний, художник, який намалював саме оцю Миколаївську площу і показав, де які там стояли фонарі. Тобто цей момент дуже важливий для Харкова, щоб була якась нічна така територія освіщалась, там, хоча б частина, але це все ж таки розвивалося вже на початку 19 століття. От тут треба було б ще сказати, що в Харкові ми вже говорили з вами про торгівлю, про ярмарки, що вся частина центральна була. Відведена майже цю торгівлю, і величезна кількість людей, особливо чиновників, особливо таких людей, там ну, багатих, там офіцерів, то звісно, що їм жити у центрі Харкова було не з руки, тому що вся ця площа да, на якій була основна торгівля під час ярмарок, а з початку 19 століття і на Миколаївській площі, вона запружена була людьми весь час. Тобто ярмарка проходила от з початку 19 століття майже весь рік. Ну, Не припинялась, тому що у нас було їх 4, а то в деякі часи і 5. Сама ярмарка проходила місяць. По пів місяця на початку, по пів місяця в кінці, тобто на те, щоб приїхати, розставити балагани, а після ярмарки провести якісь там торгівельні операції. От тобто, вже виходить два місяці кожна ярмарка. Ну і плюс, поки роз'їдуться, і оцей гвалт стояв там весь час. Ну і людям це не подобалось, звісно. Тому центральна частина міста віддалась на відкуп купцям торгівцям. Дуже потужний шлях до того, щоб зробити елітарний район Харкова, так називаємо Залопань, зробили з 1730 року німецькі інженери, які приїхали будувати українську оборонну лінію, а також формувати штаб Мініха і штаб Ландміліцького корпусу, який повинен був розміщуватись на цій лінії. Це декілька родин, плюс їхня там обслуга. От, і, звісно, вони подивились, ну, можна було б якось там жити в, в Цитаделі. Але в Цитаделі там вже була козацька старшина, тобто все було зайняте. А у Форштаті творився безлад. І вони подумали-подумали, подивились, і на їхн око впав саме Залопанський район Харкова. Ну, тобто Це от невеличка така частина. І саме німці вирішили трішки упорядкувати його. Вирівняти вулиці і обрали таким чином для себе місце проживання. З того часу, до речі, німецькі родини, які перебували в Харків, за будь-яких там причин будь там, для викладання в колегіумі або викладання в додаткових класах. Або щоб проживати в Харкові там, по якимось там торговим там, справам, або приватні пансіони, які здебільшого німці і, якби, мали, вони обирали саме Залопинську частину. Слідом за німцями на Залопинську частину почали розселятися представники казацької старшини. От і е, чиновники. Ну, от, скажімо, е, самый яскравий приклад, який можна довести за Залопинську частину, це два самих потужних маєтки: один Густава Буксгевдена, це, це ж був директор додаткових класів або вже казенного училища. А ще він був директором межової канцелярії, тобто людина, яка відповідала за межування по всьому, по всій губерні або на містецтву. І от він е, такий е, велику е, земельну ділянку викупив е, і зробив там, не тільки побудував будинок, там якісь там флігелі. У нього був величезний ландшафтний парк. Е, Причому його тесть був, е, е, займався е, тим, що е, розповсюджував рози. Вирощував рози, і в цьому парку їх дуже було багато. Ця територія частково носить такі. І сьогодні, да, це от якщо будете гуляти по Дмитрівській вулиці і, і там, де розпочинається Мала Гончарівська вулиця, то от зліва там буде стояти під номером один будиночок Густава Буксгевдена. Він обкладений там цеглою, звісно, пізніше, але все одно це той самий будинок. І паркова зона вона була оточена вулицями. От От, і там Канторською на той час Велика Різдвяна. От, я взагалі дивуюсь, чому не переименувала на першу назву Велика Різдвяна. Це ж красива. Ну, А що це за таке? Бен, Канторська. Від контора Пітійного е, яку просував Кузін. Ну, Безда твориться і сьогодні. От. А другий маєток, який теж належав німцю, фон Мінстеру. Uh, який uh, був uh, хоча і? Взяв дружиною православну місцеву там дворянку з Городофеніних, але сам він залишився в Лютераніць. Ну, був Зевден і Фон Мінстер два представника, таких найкрутіших представника лютеранської громади, де там були і засідання лютеранські, там громади, і якісь богослужіння, поки не було кірхі, там у того ж фон Мінстера був перший у Харкові рояль, От, ну, Тобто дуже багата історія. От два таких суттєвих паркових ансамбля, а інших ще не було. Тобто, це саме перше. Не Де, не будь, де там вони побудували, а саме на Золопанській частині. Так що вона дуже така цікава з точки зору як елітарний район. Ну а далі вона розвивається як одна з перших там вулиць, все ж таки, оскільки вже немає. Селян там, військових обивателів, або їх мало, да? а коли е, ти, е, якби губернський архітектор або губернський землемір, все ж таки з рівними тобі можна краще спілкуватися, ніж селянами. Селянин тебе там обложити і не буде з тобою розмовляти. А з цими людьми все ж таки знаходили якісь там спільну мову, і вулиці вже прокладалися, і саме Залопальська частина була одна з перших в цьому шляху. Ну і от дуже цікавий момент, кінець XVIII століття. У Харкові, щоб ви розуміли, в центральній частині це ми беремо ну, без залопання. Тобто, от центральна частина і без подолу. Да? Ось тут було 540 будинків. З цих 540 будинків кам'яних було тільки 4. І один незакінчений. І належали. Марії Шванській, це така дружина вдова вже на той час протопопа, який був префектом Харківського колегіуму, особисто знайомець Сковороди, чудово знав німецьку. І ця людина разом із Сковородою вважалася одним із самих навчених на території Слобідської України. Хоча у нас незаслужено забута. Анастасія Анастасії Ніжиниць, коли публікувала книгу про і про колегіум, навішала на нього стільки ярликів і вважала, що Сковорода пішов з колегіуму саме тому, що це хотів саме так зробити Михайло Шванський. Бездоказово, без жодного якогось документу. І з того часу цю людину там цькують. От, незаслужено, я вважаю. Далі трактир Семена Мухіна. Дворянина Лок'яна Вишетравська, це незакінчений будинок, і двоповерховий будинок Купчихи Олени Марченка. Далі були ще, можна виділити, декілька будинків, їх було всього 16, які були дерев'яні, але більш-менш нормальні. Да? Ну Там теж такі люди, там, як Артем Карпов, Дар'я Надольська. Вдова Марія Черкасова, дворянин Григорій Рощин. Ну, деякі люди взагалі мало відомі, там, скажімо да? От французів гітер мав доволі яскравий будинок, який описують так, що люди не зрозуміли, як це так, що, що це побудувала людина. Да? Тобто європейський якийсь манер, хоча й дерев'яний. Або там Федеральнбургер, який викладав в додаткових класах і теж був знайомий зі сковородою, теж на нашій виставці у серпні побачити цей будинок, в якому місці він був розташований. Дуже красива картина, захоплююча. Просто бачиш її і влюбляєшся в Харків старовинний, думаєш, як же було гарно. Хоча художник зобразив влітку. Я не показую, тому що щоб була якась інтрига. От. Так, що на 540 будинків в центральній частині Харкова було всього 20 будинків, більш-менш, які можна про щось сказати. А все інше, 90% один будинок на один покій. Тобто, це хата от, з одним покоєм. Тобто, там, де стояла ж піч, це ж не вважалося хатою. Хата це інше. Да? Ну там, може, сіні там якісь були. У деякій кількості людей було там по два, по три покої, міг бути там один флігель. Ці, до речі, документи от, в список домовласників 1798 року, він ще цікавий тим, що було показано, що, для чого використовувалася та чи інша будівля. Так от приватні будинки, оці найкращі, вони всі здавалися в найом. Тобто під постой якихось офіцерів, якихось там команд. А, чи чиновників. А самі ці люди, які мали пристойні будинки, здебільшого проживали там в якісь там халупах. Там дивишся, от на місці я вже згадував сьогодні будинок, де на Московський Адин, там Героїв, проспект Героїв Харкова 1, це було таке подвір'я Успенського собору. І, значить, вони вирішили, щоб ну, не давати своєму причту для проживання, і буде зрозуміло чому, а здавати в найм. Іноземцям, звісно. Іноземці приходять, а там все розвалено, і вони кажуть: ну, добре, давайте ми там на великий час візьмемо в оренду і побудуємо щось нове. Ну, а коли оренда закінчиться, а потім подивимось, чи ви там подовжите, чи нам воно не потрібно буде, не дозволили. Тобто дуже такі цікаві моменти в історії міста. От, і далі все розвивається вже за часів Олександра І, який якби, починає відправляти людей у Харків, більше які там ну хоч щось там спеціалізуються на тому, щоб привести до ладу. Теж таки ми будемо наступного разу розмовляти про архітекторів. Звісно, не обійдемо таку людину, як Петро Антонович Ярославський, але то що сказати, що він був винуватий в тому, що будинки не будувались кам'яними. Тобто він на посаду прийшов після 1773 чи п'ятого року і з того часу не побудував. Не робив проєкти для звичайних людей кам'яні. Чому? А, тобто він поставив таку таксу, що кам'яний будинок, щоб зробити проєкт, щоб він був затверджений, він же затверджує, 600 рублів. Ну, навіть самі багаті люди не хотіли вкладати гроші в будівлю кам'яну, тому що ну, просто не за що сплачувати. І в 1804 році. Коли приїжджає до Харкова архітектор Євген Олексійович Васильєв, який був відправлений до університету, тобто університетський архітектор, і вже ця людина приїхала, він що там його ці розробляти? Ну, він, воно була потужна практика в Петербурзі, і він міг собі дозволити малювати там ці невеличкі хати, кам'яні будинки, будь-скільки. І коли до нього прийшов там. Перший там якийсь купчишка, і Робка замовив собі проєкт, очікуючи, ну це ж вже значна якась людина, що він буде там якісь ще більше гроші брати. А Васильов каже, 100 рублів! 100 рублів! Наступного дня у Васильова черга. Тобто, всі вже люди знали, що можна зробити дешевше. А Яроставський нічого з цим поробити не міг, тому що він губерський архітектор, а це професор архітектури. Він навчався архітектури у самих відомих людей того часу. І більше того, він керує всім навчальним округом, тобто йому отримувати підпис губернського архітектора для побудови якогось там училища, гімназії в будь-якій території. А це, щоб ви розуміли, і Воронежська губерня, і Херсонська губерня, і Курська губернія. І це все було під владою Васильєва. Ну, нащо ж йому втручатись там в діяльності, до речі, і помер. Петро Антонович, мабуть, з важким серцем, тому що очікував багатити ще більше, але не вийшло. Да, ну про це ми поговоримо за, наступного разу. Тема дуже цікавизна. Скажімо, а от, мабуть, всіх же цікаво, як же виглядала Сумська? Да, ми ж сьогодні вважаємо, що вулиця Сумська, це ж центральна вулиця. Ну, це була одна з найганебних вулиць у Харкові, щоб порозуміли. Тобто, вона до. Спочатку її до сьогоднішнього і до того, де побудована оця халепа величезна Фельдманом да, і значить, та Плаза, от там стояли дві башти. Після цих башт стояли караульні, от, тобто пропускала людей. І все, що за цими караульнями, це вже була не сумська, це була сумська дорога. Вздовж неї стояли такі амбари для сіно, сіна, там, соломи, дров, а ще далі за нею навпроти Мироносівської церкви були цегельні заводи, викопані були ями. В ці ями скидали сміття. Ну просто неймовірно було. Плюс на театральній площі стояв острог. Застрогав всі помиї, виливалися цей рів, який там був по центру театральної площі, проходив. І таким чином ця територія була дуже важка. Хоча і тут же поруч з цими помоями стояв колодець, де люди брали воду. І цей колодець на гірній часті Харкова вважався одним із найкращих. От такий собі благоустрій. Крім того, Побудована під приїзд Катерини у 1785 році оцей величезний Прив'янський магазин. Це ну, пам'ятка архітектури, теж могла б мати претендувати на будівлю на музей Харкова, тому що там площі дозволяють зробити все, що завгодно. На жаль, там якісь там магазинчики займають, там маленьку територію сьогодні. І от цей прев'янський магазин, що це таке? Кожного року повинно було обновляти там запаси зерна для військ, для населення, тобто, от не урожай. І значить, селянин міг прийти і замовити там, ну, звісно, що або Харкова, або Харківського повіту, і замовити там якесь зерно на пасів. Наступного разу, коли в нього був урожай, він повинен цю ж часту зерна повернути назад. І так воно працювало. Ну, Здебільшого це ж таки стратегічний такий запас держави. Да? Харків потужне велике місто, було багато військових, він був потрібен. І от, А, до речі, ще держава і закуповувала зерно, особливо перші там роки. І от люди з різних там сел починають приїжджати, вся площа запружена цими вазами, вони там стоять, там ночують. Зі скатом, а це твориться ну, день за днем, а зерно все одразу не, продав... ну, не купують держави. Тобто, все ж таки були спеціалісти, які дивилися, ага, це не годиться, а це годиться. От. І тоді що йому куди йому діватися? Він починає там же продавати це зерно. Або там трошки від'їжджає в там, да? там вище, От. або по майбутній цій вулиці Німецькій. Ну, все одно тобто, запружена територія. І це творилось весь час. 19 століття розпочинається з того, що вже там в Ярославському кажуть, так, треба все ж таки розбити там вулиці, роби новий проєкт. А проєктів, до речі, Харкова було декілька там. У 1767 році перший архітектор Вільянов зробив проєкт. Катерині не сподобався. У 1768 році Олексій Квасов. Ну, той Тупо там поробив так, що було все рівно. Але як його робити? Ну, подивились, як ти будеш вирівняти вулиці, ну, Ти ж не будеш зносити будинки. Тим більше мова йшла вже не тільки про селян, а й про таких людей, значних. Звісно, що цей проєкт не був прийнятий. Далі, в 1783 році, було аж чотири проєкти, які показувала Катерині, і жоден їй не сподобався. 1785 рік затверджено було цей проєкт, більш-менш такий при губернаторі Чорткові. Він враховував все ж таки ті вулиці, які вже існували, от, але почали ставити ці вешки, да, тобто дерев'яні. Ну, Селяни, їх саме тут же викидали. І цей процес декілька років продовжувався. Межовщики ставлять, селяни викидають. На початку 19 століття. От Ярославський вже дійсно йому діватись буде нікуди. А от, і Разом із губерським землеміром Миколою Драгомиром під таким. Надзором з губернатора Івана Івановича Бахтіна дуже зробив багато для цього, щоб і вулиці переименовані, до речі, тоді ж ну, отримали ті назви, які ми сьогодні знаємо. Да? Там та ж Сумська, там Римарська, та ж Катеринаславська. Тобто ну, затвердження було остаточно. От саме в 1804 році і Міщанська, і там Шванська, і Чеботарська, і Кацарська. От саме чому так сталося? Тому що Харків займає дуже важливу роль наприкінці XVIII століття, початку 19 століття, ну як і торгове містечко, через яке проходять величезна кількість товарів, хоча б з того взяти, Губернія велика, намісництво, тобто приїжджають якісь ганці, посланці. Там, якась пошта приходить, вони починають шукати вулицю там, Антона Задріпупкіна, наприклад. І не можуть її знайти. А, Вона вже називається там Івана Зацюцькіна. Ну, тобто, виясняти це, і цей кур'єр, він живе у Харкові декілька днів, а це ж гроші державні. І оцей Іван Іванович Бахтін визвав цього земноміра Микола, Драгомира, і каже: перейменуй так, щоб все було остаточно. І от в 1804 році у Харкові наліковується 40 вулиць. Причому в центральній частині, в саме Цитаделі Фортеці, назв вулиць на 1804 рік офіційних не було. От тільки в 1805 році сучасна університетська отримала назву Університетський бульвар. Ну от, власне кажучи, Бахтін розпочав цей процес і теж захотіли замощувати. Але і Бахтін, і його там наступники замощувати вулиці не могли. А без цього ну, грязюка була величезна. Камень, який там відшукали спочатку в кам'яні Ярузі, ну, більш-менш поруч, він не годився, бо був крісткий, його було мало. Потім привезли з Липців. Ну, там більш-менш ждали, але його там теж мало. Вибирали туди, але ну, якби замостити одну вулицю було неможливо. Потім звідки з Савенців везли. Але найкраща, найкращий камінь був у Салтові. Це сучасне село Верхній Салтів. Там, де була кам'яна фортеця, Хазарська, Ланська. І от звідти цей камень везли у Харків для замощення, але скільки його могли привезти на такі відстани, тим більше. І тому замощення весь час відставало. У 1830-ті роки даже запросили якогось там майстра такого, що там дербт замощував. Але він поставив такі умови: не тільки гроші, якби зупинили цей процес, але те, що він сказав, що ви повинні мене снабжати камнем. Без а, зупинок. А влада це не мала. А якщо зупинки будуть, то штрафні санкції величезні. І на цьому все а, теж зупинилося. І от а далі я хотів би перейти а, до того моменту, коли все ж таки Харків починає бути схожим на місто. Не тільки його там центральна якась частина або якась там вулиця, де більш-менш стояли кам'яні будинки, де були. Там багаті люди власниками маєтків. А от в масовому, скажімо, моменті. І це людина Сергій Олександрович Кокошкін, якого було призначено у 1847 мабуть, 47 році. Або він прибув у 47-му році, на якого існує величезна кількість поклепів. Ну, скажімо. Там, художник Парфенті Карпов, да, який написав свої спогади про Харків середини 19 століття. Потім ці ж спогади поширює Дмитро Іванович Багалій. І ніхто не дивиться на ці моменти, що робила людина, коли туди приїхала. Ну, бачить, що місто оточено, не тільки оточено, а й, скажімо, всередині кожної вулиці безліч будинків, які вкриті соломою. Там, де плитєві такі забори, там, паркани, все там може бути повалено. І через це велика кількість пожеж. Ну, були там маленькі пожежі, а скажімо, там у 1830-ті роки пожежа на Сумській і сучасній Гоголя знищила декілька кварталів. Тобто і згорів архів лютеранської кірхи, який розполагався там в якомусь будинку у представника Лютеранської громади. Тобто, Він це бачить на власні очі. І для нього постає питання, як боротися з пожежами. В першу чергу, треба прибрати ці хати. Це була насильницька дія, але для Харкова дуже важлива. Тобто людина повинна була продати дворове місце будь-кому. Або зробити металеву, от металеві дахи. Більше того, на дахах повинно було встановити катки з водою, швабри, щоб коли буде пожежа, будуть летіти іскри. Треба, щоб власник будинку виходив наверх і поливав через цю швабру дахи. Ну, Це ж нормальна справа, тобто, не непокоїться ж ви на містові, а не просто для себе. Да? Но це підняли насміх чомусь, хоча по всій тоді імперії таке було, і в столиці теж. Так що ця насмішка, вона несправедлива. Далі людина заботилась колодязями, тобто, з водою у Харкові була велика проблема весь час. Тобто, Якщо в 18 столітті безліч людей, ще брали воду в річках, але до середини 19 століття а, сточні води з маєтків в Лопань, в Харків були скрізь. Ну Як ти там будеш брати воду? А, плюс лопань була застойлива з-за того, що були а, проблеми із греблою квіток. А, далі а, ці там якісь джерельні води, вони треба було насичувати через водовозя. Водовозя брали а, ну, значні гроші, тобто це дозволити могли не всі. Потім, після цього, він зробив там нормальні мости, тому що ну, мости весь час зносили. От, до речі, Петро Антонович Ярославський побудував міст Кам'яний, на який витратили два бюджети Харківської губернії. А, а його там почали зносити водами половоддям в перші штраки існування. От, весь час там підправляли, потім перебудували. Тобто за часів Кокошкіна все ж таки старалася якось надати ладу. Хоча і при ньому теж там один там знесло, погибли люди, які солдати, які пыталися врятувати там, налагодити прохід Криги. От. Тобто, це була велика проблема. Він за нею теж взявся і, і все контролював, тому що було неможливо дозволити комусь це робити. Далі, після того, от слід вважати величезну заслугу впорядкування торгівлі. Він просто подивився на те, що твориться у центральній частині міста, і вирішив вивезти оптову торгівлю хоча б за річку Лопань. Так з'являються у Харкові так звані суздальські ряди. І от я зараз перейдемо до мапи Харкова 1846 року. Вона, до речі, показує червоним кольором. Це територія міста Харкова 1822 року, та, що була затверджена Олександром І у якраз єдиний конфірмований план. І через це кожен план Харкова повинен був показувати цю саме територію. І синім кольором це територія, яка повинна Якби увійти у міську смугу на 1846 рік. З півдня ми бачимо ще землі квіток, хоча вони там вже забудовуються, але все ж таки ці землі належали приватні особи. Місто не змогло викупити з самого початку. Тут були тюрма, це такий головна установа, архієрійська левада. Бачите, яка територія їй належала, от, і там були цегельні заводи. Потім з цього боку на півночі землі належали університету, а з цього боку приватні власники. Таким чином, Харків, якби був піджатий із Заходу, із півдня частково, зі Сходу, і розвивати сміх тільки на землі виганої землі на захід або на Його схід, на південний схід. Таким чином, Харків і така, як колбаса був, він розтягувався, що йому мішало, от, скажімо, заважало робити його більш благо... з, з, з потужним благоустроєм, тому що він розтягнутий був вздовж якби, власних земель, які у нього були свої, а не приватні. І от в Какошкін, коли побачив цю ж торгівлю, то він вирішив, от... Перевести її за річку Лен, тим більше тут з'явився вдалий проєкт. Е е Катерина Іпатівна Кузіна, стала вдовою. Її е е чоловік е комерції радник е Кузьма Микитович, дуже потужна людина для Харкова, дуже багато зробив, незаслужена забута. Е мав свої там приїздки золоті, не те, що там е коли була пожежа у Тулі. І він бачив цю пожежу на власні очі, коли приїжджав в Москву, то він виділив сам один, один мільйон рублів 1833 рік. І от така людина жила в Харкові. До речі, сам Такузін теж прийняв участь у благоустрої. Тобто, поки був жив, він давав людям гроші, позики, на те, щоб вони будували кам'яні самобудівлі. І коли людина. З ним приходила розраховуватись, безпроцентно давав, то деяким людям він від них гроші не брав. Тобто він бачив, що о, оце мені подобається. Не буду брати з цієї людини гроші. А якщо заробив так собі, тоді повертай. Але без процентів, вибачте, це дуже великі кроки для розвитку міста. Ну, здебільшого, це теж було або в центральній частині, або в Залопані. І от вдова мала великі гроші. У нього був приказчик Андрій Клімов, який потім стане купцем Другої гільдії. І він запропонував побудувати потужні такі торгові ряди, кам'яні. Хоч спочатку вони були одноповерхові, потім їх добудують другий поверх. І от ці торгові ряди вони повинні бути ну, якось заповнятись. Да? А поруч із ними був вже з 1933 року. Благовіщенський базар, там, де торгували здебільшого там, продовольчими товарами. А поруч потихеньку почав формуватися цей ринок там, де торгували з рук. І вони вирішили прийти до губернатора. Губернатор сказав: та ні, це від мене не залежить. А коли вони прийшли до Какошкіна, до генерал-губернатора, то він, йому дуже сподобалось. І він видав указ, що в центрі оптова торгівля більше не працює. Вся вона повинна бути тільки в сузерських рядах. Ну, там Дали вони якусь там взятку чи не дали, там, це вже там, невідомо, але для міста це була дуже класна ідея. Хоча тут виникло питання, чому ж саме переводити туди, да? бо безліч купців. От, скажімо, там ті Шкарпові, купці харківські, мали в центральній частині біля е, колишньої цитаделі Фортеці е, 24 лавки, які давали кожного року доходи 3000 рублів сріблом, тобто просто за те, що вони здавали в най, без якоїсь там торгівліща величезна кількість лавок було у Успенського собору, який ну, оточений був цими дерев'яними лавками. І ну, не весь час не був, тобто він же, як посадова особа, повинен давати приклад там віри, да, і приходив в Успенський собор і бачив, що тут кругом торгівля, ці дерев'яні лавки в жуткому стані. от, І собор теж на них отримує якісь гроші. І от, коли цей указ вийшов, його оскаржити не мали змогу місцеве купецтво, вони спробували, але в них нічого не вийшло. І таким чином торгівля перейшла, а це значить, що оптова тобто, торгівля. Це просто день за днем такі собі колони фур заїжджають в центральну частину міста або привозять, або вивозять товар. І е, цей процес він е, зупинив і таким чином зробив для місця дуже велику справу. Хоча, е, я ж назвав прізвище Карпова, і от нащадок Василь Парфентіч Карпов якраз і описує Кокошкіна як, як сама дура якогось, ну звісно, що Карпови втратили такі гроші, е, то дійсно він буде поганий. Ну і е, на кінець замощення. Замощення Харкова. Це теж заслуга от Кокошкіна. Тобто він направив листа в міську думу. І міська дума отримала його і бачить, що приступити де замочення. А де ж ми гроші візьмемо? Вони кажуть, у нас тут стільки, стільки всього є. Какошкін забрав у них всі бухгалтерські книги, тобто всі документи, які були по діяльності думи. І місяць вивчав генерал-губернатор, генерал-ад'ютант, близька до імператора Микола І людина, сама вивчає всі ці документи і знаходить гроші для розбудови міста. Все було дуже просто. Харків вже стає столицею продажу коней. Всі гвардійські полки майже отримували, купували коней у Харкові. Регулярні теж війська отримали, <кій> купували коней у Харкові. Все, що відбраковувалось, купувалось або для заводів, от на, щоб розпложувати, або вже селянами для якихось там інших робіт, або поміщиками просто для якихось там ну, своїх справ. Це тисячі скотини, тисячі, Не кажучи вже там за інших. ну просто, І звісно, що ця торгівля, це ж приїжджали люди по Харківській губернії була безліч заводів, цих, де цих коней вирощували. Це дворяни. Вони привозили своїх там коней на продаж. Звісно, це стояти десь там на задворках це не їхня би, мета. Да? Тому все це відбувалося в центрі. І на возу було, звісно, багато. Його прибирали, але за гроші міської управи. І от Кокошкін побачив, що щоб запобігати цьому, або заробляти на цьому, або мати гроші на вивоз цього навозу, з кожної кабили треба було зібрати 5 копійок срібла. Разом це виходило, щоб ви розуміли, 400 тисяч рублів асигнація на рік. І він побачив, що цей податок не збирається. Видає розпорядження збирати. Ну, що таке 5 копійок для там, поміщика з лошаді, до якої він отримує декілька рублів? Тому оцей процес і розпочався. Хоча до цього там питали, щось вкладували, але це були такі непотужні кроки. За часівка Кокошкіна почали замощувати в університетську, московську і Катеринославську вулиці. Ну і частково замощували біля дворянського зібрання площу, От, не всю так цілком, але все ж таки частково. Е, так що, от, е, діяльність Сергія Олександровича привела до того, що Харків постав виглядати е, більш-менш е, таким дійсно губернським містом. От е, 1850-ті роки е, це той рубіж, коли ми можемо вважати, що Харків стає дійсно схожим на місто. Ну А, а далі е, ситуація розвивається як? Харків е, росте. Росте, тому що в 1865 році частково землі переходять тим поміщиків. Після 1870 року ці землі. В поміщики на півночі починають продавати. Вдається домовитися з імператорським харківським університетом на передачу земель для міста, а місто віддавало там, купуючи у поміщиків землю ще північніше. І таким чином місто починає мати якісь власні землі, ще більше розвивається. Наповнюють безліч людей, особливо після реформи 1861 року. Це дворові люди, які не отримали земельних наділів при, після реформи, а також там ті ж селяни, які розорились під час цієї реформи, не витримавши от, той, навантаження, да, там, і не отримавши врожаю в перші роки. І, звісно, вони йшли в місто. Далі, де вони починають проживати, в якихось приміських свободах, да? там на Холодній Горі, там, на Лисій Горі, в Іванівці, там, на Рашкіній Дачі, тобто на тих територіях, на яких от, була дешевша квартира. Починається все ще й не продовжується, тим, що вони ж починають після там недільної роботи випивати там в, в якісь там драчки таке інше. І все це приводить до того, що місто треба розширяти свою територію, тобто брати під свою опіку. Бо, скажімо, харківський повіт він був величезний. А там декілька поліцейських служителів, які контролювали. А в 70-ті роки, 80-ті це вже дуже було важко їм робити. А міська поліція, вона все ж таки була більш потужна. І от місто весь час підбирало під себе. І, скажімо, от саме так яскраве приклад: з 1895 року по 1910. 23, да, 1 січня 2024 року була територія в великі залучені до Харкова, то він виріс 20 разів. І звісно, що, начебто, місто, ну, ми можемо подивитися це все, це все місто. От так виглядали хати жителів там, на Іванівці, на Лесягарі, на Заїківці. Там, на вулицях, які примикали даже до Харкова, вони криті соломою. Ну, на кращу до речі, ця хатка на вулиці, Сейчас, як вона? вона досі існує. Тільки крита залізом, і в неї забори. І вона обкладена цеглою. Але її можна і сьогодні побачити. Це, до речі, один із таких самих таких типових хат Харкова. Ну ось... Це ще не погані ре, а от дивіться, це кадри 1920 року. Знімав Стефан Андрійович Таранушенко, І от чи схоже це на місто? Так що ми можемо це переглядати безкінечно, бо таких фотографій дуже велика кількість. І тут живуть містяни. І от я хочу закінчити свою розповідь, фотографією 1942 року, січень місяць. Подивіться, це Харків, знято німцям з літака. І вони дуже дивувались, що з одного боку тут є Газпром, да, тут є там безліч якихось будинків, таких, цікаву архітектуру, бо німці ж коли там, до Харкова наближалися, вони думали, що це буде те ж саме, що Полтава. А коли прийшли, то, ну, це європейська столиця Харків для них. І тут же більше половина Харкова, одноповерхово, де живуть люди, в якихось там приватних будиночках, Вон там, ви бачите, по центру Успенський собор. Тобто, це не так вже і далеко. І такий він був. І, і от. Завдяки саме цим людям, які мали приватний сектор, якісь там свої там городики, садочки, особливо першу окупацію, от коли там листопад, місяць, грудень, місяць 41-го року, було кому щось продавати або міняти на ринках, щоб містяни з центральної частини Харкова вижили. Так що Харків з одного боку і. Таке потужне дійсно, місто, а з іншого боку, потужне село, яке таке е, різнобарвне. От, і я вважаю, що це дуже добре, тому що Харків зберігає такий приватний сектор. От, і е, гуляючи по такому Харкову, ми досі можемо побачити якісь куточки, яким він був ще колись там, може, у 17-му, початку 18-го століття. Ну і я дякую вас за увагу. Сьогодні теж я обов'язково дарую, як згодиться, пару книг. Я бачу вас вже неодноразово, от, дівчинка, можна вам подарувати книжечку Дорога От, Пане Мені Андрій, дуже дякуємо. приємно, що ви дякуємо постійно до нас приходите. От, якщо лекцію, є питання, то, будь ласка, я готовий відповідати. Дякую за увагу.